Самый цікавий момент. Ганна Щасна почала створювати барельєфи більш ніж півроку тому. Цей проєкт волонтерський, зазначає жінка. За останні 3 місяці разом з містянами вдалося виготовити 10 таких ікон. Ділиться, після того, як картина повністю готова, вона знаходить свого власника – родину загиблого бійця. Людина подає заявку, родина, воїна, батьки подають заявку, і там зазвичай не менше року відбувається до вручення. Тобто там прописана одна умова, що родини загиблих не раніше, ніж за рік отримають барельєф. Не раніше, ніж за рік після загибелі. Ось так. Кожен такий витвір мистецтва має свій сертифікат та номер. При врученні обов'язково наклеюється фотографія та згадуються подвиги воїна. Тут наклеюється фотографія саме цього воїна і позаду клеюється сертифікат. Ще у 2015 році цей проєкт ініціювала скульпторка Олена Карамушка – українка, яка багато років мешкає в Італії. Ганна ділиться, в планах засновниці змінити форму, розмір та контекст ікони пам'яті та додати туди нові елементи. Зараз у неї в планах зменшити барельєф вдвічі, може на 1/3, не знаю я точно, і додати нові елементи, бо враховуючи всі події, які у нас в країні з початком війни, героїчні. Вона хоче додати героїчні сторінки, Азовсталь вона хоче додати і якісь ще знакові події, щоб людям нагадати, що наші герої, вони стоять за Україну. В планах у майстрині вручити 11 барельєфів до Дня захисника України. Частина буде вручатись в місті Дніпро до 13 жовтня, до Дня захисника України. 6 барельєфів буде вручатись. І 4 барельєфи, 5, значить 11, буде вручатись в місті П'ятихатки. Дуже багато загиблих в місті П'ятихатки, і ми будемо там проводити вручення. Жінка зізнається, якщо б цей проєкт вийшов на державне фінансування, процес виготовлення був би швидше та охопив більше сімей загиблих героїв. Дар'я Візер, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.